Цілодобово, за будь-якої погоди та умов, попри втому та обставини, вони створюють для вас оперативну, свіжу та завжди актуальну інформацію. Будь то радіо чи телебачення, день чи вечір, ви завжди можете побачити та почути їх роботу. Але раз на рік, у своє професійне свято, 16 листопада, кращі працівники телерадіомовлення і зв'язку виходять з тіні, аби отримати заслужені подяки і трохи помовчати, аби почути щиру вдячність і підтримку. Їдемо на роботу, автомобіль, новини, різні програми. На роботі сьогодні було вже сказано, відмічено, що ми користуємося інтернетом. І так цілий день. Цілий день ми живемо з вашим продуктом. Саме важливо, щоб цей продукт був якісний, саме важливо, щоб цей продукт був об'єктивний. Яскрава картинка, змістовний сюжет, ефект присутності. Аби ви не тільки почули, а й побачили ситуацію з різних кутів, відеооператори готові на все. Немає недоступних місць чи поганої погоди, адже споживач та його враження понад усе. Це творча робота і є кудися розвиватися в подальшому. Це хороша робота і, коротше говоря, працюєш на телебаченні, світ побачиш. Мені завжди було цікаво це майстерство, чи як правильно сказати, і мені подобається загалом ця робота. Дізнаюсь дуже багато нового, багато знайомств. Хтось приковує увагу за допомогою лишень голосу. Темп, динаміка, тембр, анекдоти або ж серйозні повідомлення. Цілий спектр емоцій можна відчути і через радіо, поки їдеш на роботу. Професія журналіста, кореспондента, людина, яка цікавиться всім, що відбувається навколо, вона, мені здається, з молоком матері пробивається. Це така професія, яка, це не професія навіть, це моє хобі, яке приносить мені задоволення і гроші. Я пізнаю більше, я пізнаю світ, я дізнаюсь більше, я спілкуюся з цікавими мені людьми. Монтаж та режисура – завершальний та найвідповідальніший етап перед тим, як ви побачите та відчуєте нашу роботу. Зібрати все воєдино та створити цілісну картину – завдання не з легких, але вони це люблять і готові творити магію телебачення для вас і надалі. Інколи це весело, інколи буває важко, але дуже таке гарне відчуття, коли ти тобі тяжко, але тобі це подобається, ти це робиш і получаєш від того задоволення. Хочу побажати всім, незалежно від обставин, які відбуваються, ніколи не покладати руки, завжди мати надію, натхнення, упорство в своїй роботі, і тоді результат обов'язково прийде. Фуршетний стіл, музики та подяки з квітами – цей день для них, а головне для всіх тих, хто присвячує свій час, зусилля і талант вам, любі глядачі, читачі та слухачі. 16 листопада – у день професійного свята усіх радійників та теле... Зазвичай ви мене не бачите, але раз в рік творець кадру може з'явитися в ньому. Вітаю всіх своїх колег з професійним святом і побачимось наступного року.